Добрий ранок, мене звати Наталя Покровська, я є бізнес-тренеркою з питань ділового етикету. І сьогодні хочу розкрити питання з ділового етикету в спілкуванні месенджери, чатах та різних спільнотах. Я думаю, що кожна людина з нас зараз є учасником будь-якої вайбер-групи чи телеграм-чату, а взагалі спілкування у месенджері на теперішній час стало необхідністю для будь-якої ділової людини. Окрім того, месенджери широко використовуються і для бізнес-інструменту у просуванні, а саме в маркетингу. І дуже важливим є притримуватися певних правил при спілкуванні в месенджерах. Яких саме? Ну, хочу, по-перше, розкрити питання відносно, чи потрібно вітатися у месенджерах. Так, дійсно потрібно. Якщо ви є ініціатором такого спілкування, або якщо був досить велика перерва у спілкуванні з цією особою, більш ніж півроку, то тому привітатися потрібно ще раз. Але не потрібно вітатися, якщо у вас було вже приватна розмова в прямому контакті або телефонна розмова, то месенджер є просто продовженням вашого вже спілкування в подальшому. Як швидко треба відповідати на повідомлення? Дійсно, саме спілкування у месенджерах має на увазі те, що спілкування буде більш швидким, ніж просто електронна пошта. Але надсилати повідомлення дійсно можна дуже швидко. А отримання відповіді по стандартам інтернет-етикету може зайняти до одної доби. Чому? Тому що людині, по-перше, можливо, треба підготуватися. Недостатньо повної інформації, щоб надати вам достовірну відповідь. Будьте досить терплячими і не потрібно декілька разів повторювати запитання. Дійсно, по стандартам протягом доби можна відповідати як у приватному спілкуванні, так і у бізнес-спілкуванні. Чи потрібно відповідати на повідомлення чи якісь коментарі? Так, потрібно. Згідно ділового етикету, ваша реакція повинна бути обов'язковою. Можливо, відповідати просто смайлом чи якимось чином проявивши увагу до людини, показавши, що ви бачили її повідомлення. Якщо ж вона все-таки потребує відповіді, ви можете зробити коректив на те, що вам потрібна певна година, певна підготовка до цієї відповіді. І, можливо, є сенс сказати, що ця відповідь прийде у якісь там особисту переписку. Чи коректно використовувати смайли у діловій переписці? Так, дійсно, смайли, емодзі є зараз проявом деяких почуттів при власному листуванні чи діловому листуванні. Можливо, зараз етикет дозволяє використовувати різні картинки для посилення почуттів і посилення смислового сенсу повідомлення, але треба ураховувати той факт, що співрозмовник має розуміти сенс цього смайлу так само, як ви. Якщо ж ви отримали певний смайлик і ви не розумієте, чи можливо він ображає ваші почуття, то, будь ласка, тоді просто проігноруйте і не перепитуйте у вашого співрозмовника, що він мав на увазі, тому що як такої смайл не має певної змістовної частини. Чи варто писати по робочим питанням вночі? Дійсно, теперішній час і швидкість прийняття певних рішень дуже великий. І спілкування з колегами, а також в деяких випадках із клієнтами, перейшло дуже часто у месенджер. І варто зрозуміти той факт, що ви можете отримувати повідомлення від колег чи клієнтів і після 11-ї, і після 12-ї ночі. Що рекомендує в таких випадках діловий етикет? Поставте телефон на беззвуковий режим, спокійно відпочивайте, а за етикетом ви можете відповісти вашому співрозмовнику після 7-ї ранки. Це також доречно. Чи можна відкликати повідомлення? Якщо, наприклад, ви помилилися і відправили не тому адресату, або змістовна частина повідомлення, можливо, є недоречною, або були якісь описки в самому тексті. Так, досить багато месенджерів та чатів дають змогу відкоригувати саме ваше повідомлення, але буває таке, що людина вже прочитала, і чи треба робити правки? Так, треба. Є така форма, що ви можете чи зразу внести зміни до свого повідомлення, чи можна
надістати наступне повідомлення вже з зірочкою, в якій ви пояснюєте те слово, яке спочатку у вас було як помилкове. Чи варто використовувати аудіоповідомлення? Так, зараз дуже часто, особливо серед молоді, дуже популярні аудіоповідомлення один одному. По-перше, вони дають змогу бути більш ближчими до співрозмовника і передають ту інтонацію, з якою ви хочете надавати то чи інше повідомлення. Але може бути таке, що людині незручно прослухати аудіоформат повідомлення. Тому правила етикету надають можливість і зобов'язують, по-перше, запитати у людини, чи зручно йому спілкування саме у форматі аудіоповідомлення. Треба написати в текстовій частині запитання, і якщо у людини все ок, вона їй зручно, ви можете спокійно спілкуватися з допомогою аудіоповідомлень. Чи варто використовувати в переписці месенджеру великі літери? Ні, не варто. Сучасні правила інтернет-спілкування показують, що великі літери – це є проявом гніву чи якогось негативу взагалі. Але якщо ви використовуєте велику літеру на початку речення чи у звертанні до людини на «ви», то можливо, звісно, використати один раз чи декілька раз велику літеру. Окрім того, не забувайте, звісно, про розділові знаки, тому що сенсова частина повідомлення дуже багато втрачає свій сенс, якщо розділові знаки взагалі відсутні. І не забувайте, звісно, про правила граматики. Дякую вам за увагу. Хай дійсно спілкування у месенджерах буде для вас не тільки приємним, але й корисним. Притримуйтесь тих правил, про які ми сьогодні з вами говорили, і щоб не було нестерпно боляче за безцільно відправлений смайлик. Гарного вам дня, на все добре, дякую.